У школах Рівненщини пролунав перший дзвоник. В обласному центрі цього дня сіли за парти близько 3 тисяч першокласників. Для них сьогодні особливий день. Усміхнені та схвильовані в національному вбранні діти розпочинають новий етап у своєму житті. Учень 14-го ліцею Рівного Назар – один із тих, хто вперше відзначає День знань. Я дуже хотів іти в школу. І емоції в мене сьогодні всі добрі. Нам давали подарунки з конфетками, олівці, ручки там давали нам. Особливий день сьогодні не лише для дітей, а й їхніх батьків. Рівнянка Тетяна Дащук – мама першокласниці Анастасії. Вона разом з десятками інших батьків прийшли на урочистості з нагоди початку навчального року. Наші перші кроки ми сьогодні зробили до навчання, до нових знань. Хай буде в неї тут щасливе дитинство, отримує гарні, хороші знання в цій школі. Сьогодні вона встала вранці з чудовим настроєм, готова йти до школи і отримати нові знання. Цьогоріч у Рівному нараховується близько 33 тисяч учнів. Частина з них перебувають за кордоном, але мають можливість продовжувати вивчати українську шкільну програму. Батьки можуть обрати, за якою програмою навчатися дітям, говорить заступник начальника управління освіти Рівного Василь Харковець. Якщо вони навчаються за кордоном, їй буде запропонована дистанційна форма навчання. В цьому році хочемо попробувати на базі ліцею за числом номер 1 в одному місці скомпонувати ту кількість людей, якщо вони будуть бажати, на дистанційну форму. Привітав з Днем знань школярів і начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Очільник області відвідав урочистості з нагоди початку навчального року у Великомелянському ліцеї. Хтось вперше, протираючи очі після сну, прийшов, не розуміючи, що навіть куди прийшов, а хтось розуміє, що в цьому році крайній рік, коли він буде в оточенні своїх друзів, які формують особистість. Тому що нічого так не впливає на людину, як ті, хто поруч. Серед новинок цьогорічного освітнього процесу – на місяць пізніше закінчення навчання, 28 червня. Терміни продовжили через можливі вимушені перерви у зв'язку з відключеннями світла внаслідок атак ворога. Також зміни з'являться і в деяких дисциплінах. Так, з вересня в окремих школах Рівненщини заплановано пілотування оновленої програми предмету «Захист України». Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник, випуск новин.